Літо – спекотна пора, особливо спекотно-алергікам. Та не від температурних рекордів, а від надлишку пилу і квітучих рослин, від пилку яких хворі мало не задихаються. Пік настає, як правило, в кінці літа, коли цвіте сумнозвісна амброзія. Пыльца тех растений, они, во-первых, ее много, этой пыльцы выделяется. Во-первых, она очень сильно летучая, распространяется на далекие расстояния и высокоаллергенная. Больных таких очень много. К сожалению, в Украине ареал распространения максимально, конечно, он все-таки больше и больше становится, но максимально выражен. Это Днепропетровская область, Запорожская область, Николаевская. Як виявилось, провокуючі фактори досить різноманітні і непередбачувані. Це шерсть животного, в першу чергу епідерміс животних, епідерміс чоловіка, перо постільних приналежностей, кліщі. Основний фактор бытової домашньої пилі, так називаємо, це кліщі. Там три види кліщів – це живі существа, які живуть чаще всього в перьових постільних приналежностях. Им там очень удобно жить, влажность, температура, размножаются, являются они очень высокоаллергенными. Постійно закладений ніс, чхання, кашель – це далеко не єдині прояви алергічного захворювання. Варто звернути увагу і на інші можливі прояви алергії. Дуже великий процент всяческих кожних проявлень – це крапівниці, дерматити, всячески різнообразні. Як правило, при ігноруванні або самолікуванні алергії хвороба прогресує. Найнебезпечніше – це розвиток бронхіальної астми. Але впадати у відчай і панікувати не варто. Своєчасне звернення за кваліфікованою допомогою знизить ризик розвитку ускладнень. Специфічна імунотерапія в комплексі з іншими методами лікування значно подовшують ремісію, позбавляючи хворого необхідності постійно приймати дорогі медикаменти. Аллерголог – это тот врач, который диагностирует и лечит преимущественно аллергенами. Камеры спелеотерапии у нас есть, которые могут больные проходить, такие больные проходить курс лечебных процедур в виде ингаляции аэрозоля поваренной соли. Есть у нас комната специальная, недавно оборудованная, нам спонсоры помогли. Есть камера естественного микроклимата. В общем, пользуется это достаточно большой популярностью. Якщо виникли підозри на алергічні захворювання і бракує сил терпіти, необхідно звернутися в місцеву амбулаторію. Там проведуть первинний огляд, зроблять попередній висновок і направлять до алерголога. Він проведе ретельну діагностику і призначить необхідне лікування.